Вітаю, друзі! Німецьке видання Bild оприлюднило карту потенційного вторгнення Російською Федерацією і фактично плану вторгнення до 3 країн Балтії. Ця карта примусила велику кількість європейців нервувати. Чому? Все дуже просто. От ця карта для розуміння, це лінія наступу. А тепер згадайте трохи, що було раніше, трохи більше 4 років тому. Так, саме це варто нагадати, що у 21-му році, за понад 4 роки тому, Білд оприлюднив карту майбутнього вторгнення Росії до України. До речі, подивіться і скажіть мені, в чому вони були неправі. Тут треба ще додати. Видання Bild дуже часто використовується німецькими спецслужбами для того, щоб злити потрібну інформацію, яку вони самі оприлюднити не можуть, по багатьох причинах. І от це зараз відбувається. Тому, скажімо так, не все дуже просто, дуже складно. І тоді, до речі, я пам'ятаю, як в соцсетях, соцмережах над цим дуже сильно сміялися і глузували. Я пам'ятаю, як жартували всі, кому не лінь. А Рахамія тоді сказав, що ці видання, як CNN, Bloomberg і Bild, вони гірші, ніж помийки, як Скабєєва або Соловйов. А трохи пізніше Зеленський запропонував готуватися до травневих шашликів. До речі, естонці замість підготовки до тих клятих травневих шашликів готують населення, мова про владу Естонії, до війни. Ідуть навчання лише в армії Кайцеліт. Кайцеліт – це союз, добровольче воєнізоване формування. Більше того, навчаються і окремі громадяни, їх навчають стріляти, використовувати засоби протидії, мінуються окремі ділянки кордону, підготовлено замінування всіх мостів, але окремо, і це дуже важливо, готуються підрозділи дронів та багато чого іншого. Також є співпраця з іншими країнами на морі, тому що це теж деяка історія, яка може запобігти вторгненню. Естонці, розуміючи всю загрозу, не ігнорують ситуацію, а навпаки, роблять все для того, щоб унеможливити наступ. І тому є прилюдна інформація, тому і відкрита підготовка, тому і спокійне таке ставлення до того, що треба буде воювати. Але повірте, естонці дуже неспокійні з цього приводу. Більше того, вважається, що Путін може напасти на країни Балтії у найближчі 1-2, максимум 2,5 місяці. Мова йде про те, що до літа може бути вторгнення в Естонію, Латвію, Литву. І фактично ця підготовка до цього вторгнення перебуває на завершальній стадії. Мова про те, що велика кількість техніки, особового складу вже сконцентрована на цих напрямках. Коли кажуть, да, росіянам не вистачає людей якраз на війну з Україною, може саме тому і не вистачає, що зараз спостерігається, як поповнюється Ленінградський військовий округ, і як саме туди насичують всю техніку, ці САУ, танки, БМП-хи, БТР і все інше. А ви не задумались, чому? Тому що на українському фронті їх палять миттєво. Скільки живе зараз російська техніка на українських ділянках фронту? Секунди, навіть не хвилини, секунди. Як тільки вони потрапляють в зону враження дрону, неважливо, де б це не було, все. В кілзон заїхала, це спалена техніка. І це розуміють. А от на тому напрямку росіяни сподіваються отримати інше. Також не виключається сценарій за зразком 2014 року, як було в Україні, зокрема на Донбасі, створення так званої Нарської Народної Республіки. Але тут є величезна проблема. Ті маргінали, які дійсно люблять Росію, живучи в Естонії, не хочуть жити в Росії. І, дивлячись на Донбас, не дуже сильно хочуть підтримувати. Окремо працює спецслужба під назвою КАПО. Це такий аналог СБУ, але без, скажімо так, такої ганебної корупційної складової, як є у нас, що постійні скандали. Але там вони працюють дуже ефективно і постійно виявляють як агентів, в яких постійно намагаються залучити до процесів Росія, або навіть завербованих агентів всередині Естонії. Їх ловлять, судять, саджають. Частину, наприклад, пропагандистів висилають з Естонії. Естонія не церемониться, а дуже жорстко і чітко все відпрацьовує. А російська армія, і вона дійсно готується, але не все так просто. Ландшафт
підготовка, можливості. Навіть попри те, що росіяни готуються перекидати понтони, не понти, а саме понтони для того, щоб перекидати техніку, естонці з свого боку готуються знищувати цю техніку, використовуючи досвід, який вони отримують від українських військових. Ну і окрема історія – це дрони, які будуть використовуватися в величезній кількості. Схоже, що росіяни шукають, де можна отримати швидку перемогу. В Україні всі це розуміють. Неможливо. А от сподівання на те, що можна помацати за вим'я НАТО, і не факт, що НАТО зреагує, зараз це дуже сильно мотивує росіян. І все одне вони намагаються грати одночасно в гібридні ігри. Це може бути не остаточна історія, але граються саме в Нарвську народну республіку. З'явилася група в телеграм-каналі з закликами до автономії естонської Нарви. Там Нарвська Народна Республіка. Більше того, вони кажуть, ми не сепаратисти, але ми хочемо. Все зрозуміло. Росіяни завжди працюють по стандартних кліше. Тут єдине що, там декілька сотень підписників, переважна більшість яких боти, а ще більша частина росіяни, які живуть в Росії. Тож росіяни створили свою групу для себе, намагаючись продати її як естонську. Проблема буде, якщо це буде масштабуватися і з'явиться мережа каналів, от тоді можна казати про початок гібридної інформаційної кампанії. Я сподіваюся, що естонцям вистачить досвіду, розуміння і знань, як цьому протидіяти. Ні, хай звертаються до України, тут ми якраз експерти в цьому і можемо допомогти протидіяти. Далі, те, що там публікують в цьому каналі якийсь там прапор, там перелік якогось плани того ополчення, як завжди, гімн і все інше, і про захист російської ідентичності говорить, в що хоче грати Росія. Напередодні всіх цих подій в Росії прийняли закон, який дозволяє Путіну вводити війська на підставі того, що десь якісь суди засуджують росіян або проти них якісь дії. Поясню, що це таке. Це реакція на події, які відбулися зараз по всій Європі. Ну, наприклад, ви знаєте, що в Польщі затримали російського археолога, який коприсався в землі, намагався копати в Криму. Це порушує наші закони, це незаконно, він не має права це робити. І от він зухвало поїхав до Європи. В Польщі його затримали, зараз Україна вимагає його екстрадицію, і польський суд сказав так. І зараз є апеляція, якщо апеляція відмовить, тоді міністр юстиції підписує, нам екстрадують цього росіянина. Так от далі найцікавіше. Путін переляканий і хоче намагатися тиснути, показати, що якщо ви будете це робити, ми тоді будемо мати право займатися вторгненням для захисту прав і свобод росіян. Такий шантаж фактично це намагання створити казус беллі для вторгнення. Це намагання створити такий ще один Гляйвіц, але сучасний. Нацисти робили це в минулому сторіччі, рашисти роблять це зараз. Нічого дивного. І все ж таки, попри все це, в мене є сподівання, що росіяни зрозуміють, наскільки для них будуть ганебні і страшні катастрофічні втрати при вторгненні в Естонію. Вони розподіваються, що НАТО не буде захищати Естонію. Але те, що там готується зараз, для відбиття російської навали вистачить. І більше того, росіяни дуже зухвало ставляться до малих народів, до країн Балтії. І оце яблуко, яке висить і манить Путіна, оце країни Балтії, вільна, як вони називають, Прибалтика, вони спокушають Путіна. Але він подавиться ними так само, як подавився Україною. І більше того, напад на країни НАТО остаточно зніметь всі препони для протидії Росії. Хоча може розв'язати справжню Третю світову війну. І це треба розуміти. Багато хто, до речі, в Естонії сподівається, що війну можна буде уникнути через ядерну парасольку, яку може надати Франція. Але треба розуміти, що це просто сподівання. І, до речі, Естонія не готується до травневих шашликів. Естонія готується до протидії. Це добре. Хоча інколи жарти естонських силовиків, такі, я б хотів би сказати, на межі. Наприклад, на тлі суспільного занепокоєння, вибачте, не естонських, а балтійських, голова Служби безпеки Латвії
Нормунд Межвєтіс вирішив заспокоїти громадян і сказав: вони нас всіх уб'ють. Я можу сказати одне: такий жарт. Але Естонія не жартує, не готується до якогось Дня єдності, не готується загравати з Росією, не готується до травневих шашликів. Готується до оборони і робить все, щоб унеможливити напад Росії, даючи їй пояснення, що з ними будуть, якщо вони нападуть. І, до речі, там ще фіни включаться, а там багато чого цікавого. Тому, коли всі кажуть, що вірогідність дуже висока, я би сказав, менше, ніж 50%, але вірогідність є. І, скоріш за все, це дійсно буде вирішено до літа. Мабуть, навіть на протязі цього місяця. Подивимось. Але знаю тільки одне. Напад на Естонію остаточно поховає не лише Росію і Путіна, а й взагалі будь-які спроби Путіна вийти за межі тих обмежень, які зараз йому ставлять світ через санкції і все інше. Це буде фінал для Росії. Може, це і буде початок того кінця, на який Росія заслуговує. Єдине, що щиро жаль всіх людей, які постраждають в цивілізованому світі. А без жертв це не обійдеться. Уважно слідкуємо за всіма цими процесами, спостерігаємо, і я буду коментувати все, що відбувається, і пояснювати вам, чого чекати. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Окреме прохання, напишіть, як ви оцінюєте взагалі цю інформацію від Білд. І, як завжди, не забувайте, що головне підтримувати ЗСУ. Донатити на ЗСУ, приєднати ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це і є сила, яка дає запоруку того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було справжнє майбутнє. Дякую вам. Па-па.